Привіт, мої дорогі глядачі! Радий вітати вас на каналі Давня історія України. Шепіт давнини. Якщо ви вперше на цьому каналі, підпишіться прямо зараз і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового відео. Кожного тижня ми разом відкриваємо справжні, реальні, приголомшливі історії нашої великої землі. Також буду щиро вдячний за вашу вподобайку. Це невелика дія, яка дуже допомагає каналу рости і розповідати нові історії. І обов'язково напишіть у коментарях, хто ви, з якого міста чи країни дивитесь це відео прямо зараз, і яка у вас година. Мені завжди дуже цікаво знати, де знаходяться мої глядачі. Нас вже багато, і ми всі разом зберігаємо пам'ять про велику Україну. А тепер я хочу поставити вам одне запитання. Просте запитання, але дуже важливе. Що ви знаєте про жінок, які змінювали історію? Ви, мабуть, чули про Клеопатру, може, про Жанну Дарк, може, про якусь іншу відому постать зі шкільного підручника. Але я майже впевнений, що ви ніколи не чули про жінку, про яку я розповім вам сьогодні. А вона заслуговує на те, щоб її ім'я знав кожен українець, кожен, хто поважає свою землю і свою історію. Сьогодні я розповім вам про Тіргатао, реальну жінку, яка жила на землях сучасної України понад 2000 років тому. Жінку, яку зрадив чоловік заради політичної вигоди, яку кинули у в'язницю і прирекли на смерть, яка втекла, яка повернулась на рідну землю, яка підняла цілий народ і оголосила війну могутній державі, і яка, увага, перемогла, змусила ворогів стати на коліна і просити миру. Це не казка. Це не легенда, яку хтось вигадав. Це реальна, задокументована, підтверджена давніми джерелами історія. Її записав давньогрецький автор Полієн у своїй книзі про видатних полководців і стратегів. Він вважав Тіргатао гідною стояти поруч з найбільшими воєначальниками свого часу. І він мав абсолютну рацію. Мостіться зручніше, можливо, вимкніть світло, і дозвольте мені перенести вас на 2000 років назад, на береги Азовського моря, у безмежний, вільний, живий український степ, туди, де народжуються справжні легенди. Є на нашій планеті місця, які неможливо забути, місця, які залишають слід у душі, навіть якщо ти бачив їх лише один раз. Місця, де сама природа говорить з тобою особливою мовою, де вітер приносить запахи, яких немає більше ніде у світі, де земля під ногами відчувається живою, немов дихає. Одне з таких місць – це Приазов'я, береги Азовського моря. Те, що давні греки понад 2000 років тому називали красивим словом Меотіда. Вони дали цю назву і морю, і всій прилеглій землі, від невеликого слова «меоти», яким позначали народ, що жив тут здавна. Сьогодні це південь України. Ця земля бачила незліченну кількість народів, цивілізацій і подій. По ній проходили тисячі і тисячі людей, кочовики і землероби, воїни і торговці, завойовники і втікачі. Але у IV столітті до нашої ери, коли починається наша сьогоднішня розповідь, ця земля належала особливому народу. Народу, про якого сьогодні мало хто знає, але який залишив глибокий і виразний слід в історії цього краю. Їх називали меотами. Хто такі меоти? Це питання, яке вчені досі обговорюють і досліджують. Але певні речі ми знаємо точно. Меоти – це не скіфи. Хоча вони жили поруч зі скіфами, торгували з ними, воювали і укладали союзи. Меоти – це не греки, хоча грецьке місто Ольвія і численні грецькі колонії на узбережжі Чорного моря були їхніми постійними
торговельними партнерами. Меоти – це окремий, самобутній, унікальний народ, який тисячоліттями жив на берегах річок і лиманів північного Приазов'я. Вони будували укріплені поселення, які вчені сьогодні називають городищами, займались землеробством і вирощували зерно на родючих чорноземах, ловили рибу в багатих водах Азовського моря і численних річок, пасли худобу на розлогих зелених пасовищах, знали ковальську справу і виготовляли зброю та знаряддя праці, торгували з греками і отримували натомість вино, оливкову олію, красивий посуд, ювелірні прикраси. Але найважливіше, і це те, що потрібно розуміти, щоб зрозуміти Тіргатао, меоти були вільними людьми, справжньою внутрішньою свободою, не тою свободою, яку проголошують на папері і тут же порушують, а тою глибокою, кістковою свободою, яка передається з молоком матері і стає частиною характеру людини. Меоти поважали своїх жінок, і це не просто красива фраза, це підтверджується археологічними знахідками. У поховальних курганах меотів знаходять жінок, похованих разом зі зброєю, разом з бойовим спорядженням. Так ховають воїнів, так ховають тих, хто брав участь у боях і захищав свій народ. Жінка у меотів могла бути воїном, могла бути правителькою, могла вести свій народ у бій, і це не було чимось шокуючим або скандальним. Це була норма, закладена в саму культуру цього народу. Саме тут, на цій вільній землі, біля цих вільних вод, серед цього вільного народу, і народилась дівчинка на ім'я Тіргатао. Точна дата її народження до нас не дійшла, точне місце теж. Але ми знаємо головне. Вона була дочкою одного з меотських вождів, а це означає, що з самого раннього дитинства вона жила у світі, де влада і відповідальність йдуть поруч, де рішення, які ти приймаєш, впливають на долі багатьох людей, де слабкість неможлива, бо ціна слабкості надто висока. Ранній ранок на березі річки. Тонкий туман стелиться над водою і повільно розчиняється у перших променях сонця. Запах степових трав і квітів такий густий і насичений, що, здається, його можна торкнутись рукою. Голоси птахів, що прокидаються разом зі світанком, і маленька дівчинка, яка вже сидить на коні, бо меотські діти вчились їздити верхи майже раніше, ніж починали впевнено ходити. Тіргатао вчиться тримати лук, вчиться натягувати тятиву так, щоб стріла летіла точно і далеко, вчиться поводитись з мечем і списом, вчиться читати степ, розуміти напрямок вітру, знаходити воду, орієнтуватись по зорях. Це не розваги, це необхідні навички для дитини-вождя на цій землі. Степ не прощає непідготовлених. Степ не жаліє тих, хто не вміє за себе постояти. Але поруч з цим вона бачить і інше. Вона бачить, як батько збирає старішин і радиться з ними, як вирішує суперечки між людьми, як приймає послів від сусідніх племен, як готується до торгівлі з греками. Вона вчиться не лише воювати, вона вчиться думати, вчиться розуміти людей, вчиться бачити не лише те, що є зараз, але й те, що буде потім. І поступово, рік за роком, у цій дівчинці формується характер. Характер особливий, рідкісний, той, що поєднує в собі силу воїна і мудрість правителя. Рішучість людини, яка не зупиниться перед перешкодою, і терпіння людини, яка вміє чекати слушного моменту. Гарячість степового серця і холодний розрахунок досвідченого стратега. Вона ще не знає, як знадобляться їй ці якості. Вона ще не знає, що чекає на неї попереду. Ніхто не знає свого майбутнього. Але майбутнє вже формується. У кожній вправі, у кожному уроці,
у кожному погляді на рідний степ. Тіргатао росте, і разом з нею росте та сила, яка одного дня приголомшить цілий світ. Щоб повністю зрозуміти те, що станеться далі, потрібно познайомитись ще з одним важливим учасником нашої розповіді – з державою, яка зіграє вирішальну роль у долі Тіргатао, і яка в результаті цієї ролі дуже пошкодує. Йдеться про Боспорське царство. Боспорське царство існувало на берегах Керченської протоки, вузького морського коридору, шириною всього кілька кілометрів, де Азовське море зустрічається з Чорним. Це стратегічно важливе місце, буквально ключ від двох морів. Той, хто контролює протоку, контролює торгівлю між двома морськими басейнами. А торгівля у давнину – це і багатство, і влада, і вплив. Столицею Боспорського царства був Пантікапей. Сьогодні на цьому місці стоїть місто Керч у Криму. Але у IV столітті до нашої ери це було одне з найбільших і найбагатших міст усього Причорномор'я. Справжнє грецьке місто з мармуровими храмами, шумними ринками, просторими портами, де стояли десятки торговельних кораблів, з театром і гімнасієм, де юнаки тренували тіло і розум, з майстернями, де ковалі, гончарі і ювеліри створювали речі, які сьогодні зберігаються у найкращих музеях світу. Боспорські правителі належали до династії, яку вчені називають спартокідами. Вони були грецькими за культурою, освітою і мовою, але правили над надзвичайно строкатим і різноманітним населенням. У їхньому царстві разом жили греки і скіфи, меоти і синди, таври і представники ще десятків інших народів. Це робило Боспор унікальним місцем, справжнім перехрестям цивілізацій. Тут грецька культура зустрічалась зі степовою. Тут торговці з далеких грецьких міст зустрічались з кочовими вождями. Тут обмінювались не лише товарами, але й ідеями, звичаями, мовами. Боспорські правителі розуміли одну просту, але дуже важливу річ – утримати таку різнорідну державу силою неможливо. Завжди знайдуться незадоволені. Завжди будуть ті, хто захоче відокремитись або повстати. Тому потрібні були інші інструменти управління – дипломатія, торговельні переваги, шлюбні зв'язки. Шлюбна дипломатія – це дуже давній і дуже дієвий інструмент. Коли правитель одружується з дочкою сусіднього вождя, він отримує не просто дружину, він отримує союз, отримує лояльність цілого народу, отримує право називати того вождя родичем і союзником. А вождь, у свою чергу, отримує зв'язок з потужною державою, торговельні привілеї і певний захист від ворогів. Саме цією логікою керувались при Боспорському дворі, коли звернули увагу на Тіргатао. Вона була дочкою впливового меотського вождя. Меоти жили на землях, суміжних з Боспором. Союз з ними давав важливі стратегічні переваги – контроль або принаймні добросусідські відносини з войовничим народом, якого краще мати другом, ніж ворогом. Гекатей – представник боспорської правлячої родини, молодий амбітний чоловік, вирішив одружитись з Тіргатао. Відбулись переговори між родинами, були визначені умови союзу, і врешті-решт молода меотська жінка зібрала свої речі, попрощалась з рідним степом, сіла на коня і вирушила до чужого міста. Уявіть цей момент. Тіргатао, яка все своє свідоме життя провела серед відкритого степу, серед простих і зрозумілих людей свого народу, серед знайомих запахів і звуків рідної землі, і раптом опиняється в Пантікапеї, у місті, де на кожному кроці кам'яні будівлі, де вулиці гудуть від людського гомону десятками різних мов, де у портах стоять великі торговельні кораблі,
набиті товарами з далеких земель, де при дворі правителя панують складні грецькі ритуали і звичаї, яких вона ніколи раніше не бачила. Це був шок, справжній культурний шок. Але Тіргатао не розгубилась. Вона спостерігала, вчилась, запам'ятовувала. Вона намагалась зрозуміти цей новий для неї світ, але при цьому ніколи не переставала бути собою, ніколи не забувала, звідки вона прийшла і хто вона є. Чи була вона щасливою у цьому шлюбі? Ми не знаємо. Стародавні джерела мовчать про почуття. Вони фіксують лише події. Але уявити можна по-різному. Може, між Тіргатао і Гекатаєм виникли справжні людські стосунки, молода войовнича жінка зі степу і молодий амбітний грек, між такими різними людьми іноді спалахує щось справжнє і несподіване. А може, це від початку була лише холодна угода, за якою не ховалось нічого людського. Так чи інакше, певний час все виглядало відносно спокійно. Тіргатао жила при дворі, виконувала роль дружини і союзниці, Боспор і Меоти підтримували мирні відносини. Все йшло за планом. Але плани, особливо людські плани, мають неприємну звичку раптово змінюватись. Є речі, від яких неможливо захиститись заздалегідь. Як би розумна і далекоглядна ти не була, є удари, яких просто не передбачиш, тому що вони приходять не з боку ворогів, вони приходять від тих, кому ти довіряла. Саме такий удар і отримала Тіргатао. Давньогрецький автор Полієн, який записав цю історію у своєму творі, не вдається у детальні психологічні описи. Він фіксує факти. А факти такі. Гекатей вирішив відмовитись від Тіргатао і одружитись з іншою жінкою. Причина – суто політична. Новий можливий союз обіцяв інші вигоди, інший шматок впливу, інші стратегічні переваги. Тіргатао стала непотрібною. З союзниці і дружини вона перетворилась на перешкоду, на проблему, яку потрібно вирішити. І тут відкривається вся низькість і підлість того, що сталося далі. Тіргатао не просто відправили додому, не сказали їй «Вибач, плани змінились, ми розходимось, повертайся до свого народу». Ні, так не зробили. Бо якби вона повернулась до Меотів живою і вільною, вона б розповіла своєму народу про зраду, а це могло означати війну або принаймні розрив союзу і серйозні неприємності. Тому вирішили простіше. Тіргатао заарештували, кинули у в'язницю. Їй загрожувала смерть. Зупиніться на мить і уявіть цю ситуацію у всій її жорстокій реальності. Молода жінка, яка прийшла як союзниця і дружина, яка залишила рідний дім і рідний народ, яка намагалась жити за правилами чужої культури і чужого двору, і яка тепер сидить у в'язниці і чекає страти. Не тому, що зробила щось погане, а тому, що стала незручною, тому що так вирішили люди, яким вона довіряла. Що відчуває людина в такий момент? Особливо людина, яка виросла вільною, яка ніколи в житті не знала клітки і кайданів, яка звикла до безмежного степу, до відкритого неба, до свободи руху і думки. Страх? Безумовно. Відчай? Напевно. Але також, і це найважливіше, неймовірний, всепоглинаючий гнів. Той праведний гнів, який не руйнує людину зсередини, а навпаки, збирає її докупи, загострює думку, загартовує волю. Тіргатао сиділа у в'язниці і думала. Вона не ридала і не благала. Вона думала, аналізувала ситуацію, шукала вихід.
бо вихід завжди є, потрібно лише його знайти. І вона знайшла. Як саме їй вдалося втекти, Полієн не описує деталей. Можливо, вона підкупила когось із охоронців, можливо, скористалась моментом необережності, можливо, їй хтось допоміг зсередини, хтось, хто симпатизував їй, або просто не хотів бути причетним до вбивства жінки. Ми цього не знаємо. Але ми знаємо результат. Тіргатао втекла. Вона вийшла з тих стін, які мали стати її могилою. Вона зникла у темряві. Вона рухалась до свого єдиного порятунку, до рідного степу, до рідного народу, до єдиного місця на землі, де вона почувалась собою. Це була не просто втеча з в'язниці, це було відродження. Жінка, яку хотіли знищити, воскресла, і тепер вона поверталась додому, і в її серці горів вогонь, який уже ніщо не могло погасити. Як довго тривала її дорога додому, ми не знаємо. Яким шляхом вона йшла, теж невідомо. Але в ті часи між Пантікапеєм і землями Меотів не було такої великої відстані. Кілька днів верхи, і ти вже у рідних місцях. Уявіть цей момент повернення. Тіргатао, яка місяці, а може роки провела у чужому місті, у чужому світі, у в'язниці, у щоденному очікуванні смерті. І ось вона знову бачить рідний степ, чує рідний вітер, відчуває під ногами рідну землю, бачить обличчя людей, яких знає з дитинства. Що відчуваєш у такий момент? Ті, хто пережив щось подібне, розлуку з батьківщиною і повернення до неї, кажуть, що це неможливо описати словами, це щось фізичне, щось, що відбувається не лише в голові, але і в тілі, і в душі. Це відчуття повноти, якої не вистачало так довго, що ти вже майже забув, що воно взагалі існує. Тіргатао повернулась, і меоти зустріли її. Вони вислухали її розповідь про шлюб і двір, про зраду і в'язницю, про втечу і дорогу додому. Вони слухали, і у їхніх серцях відбувалось те, що неминуче відбувається в серці вільного народу, коли він чує про несправедливість, скоєну з одним зі своїх – обурення, гнів і рішучість. Але Кіргатао не просто розповідала свою особисту історію. Вона розуміла і намагалась донести до свого народу, що те, що трапилось з нею, це не просто особиста трагедія, це сигнал, це попередження про те, яку справжню ціну має для Боспору союз з меотами. Нуль. Абсолютний нуль. Коли меотська жінка стає непотрібною, її просто кидають у в'язницю і забувають. Що буде далі? Якщо вони зробили це одного разу, зроблять знову. Тільки наступного разу може постраждати не одна людина, а цілий народ. Ці слова впали на підготовлений ґрунт. Меоти і раніше з підозрою дивились на зростаючу силу і амбіції Боспорського царства. Вони бачили, як боспорські правителі поступово розширювали свій вплив, як підпорядковували собі одне плем'я за одним, як перетворювали колишніх союзників на залежних васалів. І тепер перед ними стояла їхня жінка, дочка їхнього вождя, жива і вільна, всупереч тому, що хотіли для неї вороги. І вона говорила їм правду. Рішення було прийнято. Меоти підуть за Тіргатао, і вони покажуть Боспору, що означає зрадити вільний народ. Тіргатао почала збирати армію. І тут виявилась ще одна грань її неймовірного характеру. Вона вміла не лише воювати, але й переконувати, надихати, збирати людей навколо себе. Плем'я за племенем ставало під її прапор. Вона особисто зустрічалась з вождями, розмовляла зі старійшинами, говорила з простими воїнами. Вона не обіцяла легкої перемоги і швидкої здобичі.
Вона говорила правду, що попереду важка боротьба, що ворог сильний і досвідчений, що буде важко. Але вона також говорила інше, що свобода варта будь-якої ціни, що народ, який дозволяє себе принижувати і зраджувати без відповіді, втрачає сам себе, що краще впасти вільним, ніж жити на колінах. Це були слова, які резонували з душею степових людей, меотів і їхніх сусідів, людей, які з дитинства знали широке небо і вільний вітер, людей, у чиїй крові була та сама свобода, що і в крові Тіргатао. Армія росла. З усього Приазов'я приходили воїни. Кінні лучники, майстри стріляти з сідла на повному скаку, не промахуючись 70 кроків. Піші списоносці в шкіряних обладунках, загартованих воловим жиром. Жінки-воїни, бо меоти, як ми вже казали, не відмовлялись від жіночої бойової сили. Підлітки, які ще не брали участі у великих битвах, але вже вміли поводитись зі зброєю і жадали довести свою мужність. Ця армія не виглядала грізно у порівнянні з добре вишколеними грецькими гоплітами. У неї не було важких металевих обладунків і довгих списів сарис, якими воювали грецькі фаланги. Не було бойових слонів і складних облогових машин. Але у неї було кілька речей, які у підсумку виявились важливішими за всю грецьку військову техніку. Перше – знання місцевості. Кожен воїн Кіргатао знав цей степ як власну долоню, знав кожну річку і кожну балку, кожен яр, де можна влаштувати засідку, і кожну височину, де можна поставити спостережний пост, кожну стежку для швидкого відступу і кожний брід, де можна форсувати річку вночі без шуму. По-друге, швидкість. Кінні лучники меотів могли за один день подолати відстань, яку грецька піхота проходила за 3. Вони з'являлись там, де їх не чекали, завдавали удар і зникали у степовому просторі раніше, ніж противник встигав зорганізувати переслідування. Це була тактика, яку степові народи відточували тисячоліттями, тактика, проти якої важко знайти ефективний захист. По-третє, і це найважливіше – мотивація. Ці люди воювали за свою землю і свою свободу, за свою гідність, за честь своєї жінки і свого народу. Така мотивація не має ціни. Вона перетворює звичайну людину на воїна, якого неможливо зупинити. Тіргатао особисто керувала приготуваннями до кампанії. Вона розробляла стратегію, визначала цілі, розставляла людей на потрібні позиції. Вона поєднувала в собі ролі, які зазвичай виконують різні люди – верховного командира, стратега, дипломата і надихаючого лідера. Справлятись з усім цим одночасно надзвичайно складно. Але Тіргатао справлялась, бо вона знала, за що бореться, і це знання давало їй силу, якої не вистачало жодному з її ворогів. Коли армія Тіргатао була готова, вона вийшла у похід, і Боспорське царство відразу відчуло, що відбувається, відчуло болісно і несподівано. Тіргатао діяла за чіткою стратегією. Вона не намагалась одразу штурмувати добре укріплений Пантікапей, місто з потужними стінами і великим гарнізоном. У неї не було для цього засобів, та й не потрібно. Є набагато ефективніший спосіб поставити багату державу на коліна. Потрібно вдарити по її ресурсах, по її економіці, по тому, чим вона живе і дихає. Боспорське царство було перш за все торговельною державою. Воно жило за рахунок вивозу зерна до грецьких міст по всьому Середземномор'ю. Атени, Корінф і інші великі міста купували боспорське зерно і платили за нього золотом. Це зерно вирощувалось на родючих землях навколо Пантікапею і в підконтрольних Боспору районах.
Його збирали, сипали у великі сховища, потім навантажували на кораблі і відправляли за море. Тіргатао точно знала, де вдарити. Її загони почали системно спустошувати ці землі, спалювали поля і зернові сховища, знищували врожаї, які щойно зібрали або збирались збирати, перехоплювали торговельні каравани, що везли товари до порту, нападали на прибережні поселення і змушували їх мешканців тікати. Для Боспору це було катастрофою, не лише економічною, але й репутаційною. Велике і багате царство, яке пишали своєю могутністю, раптом виявилось безсилим перед армією, яку очолює жінка. Жінка, яку ще нещодавно тримали у власній в'язниці. Це було принизливо і небезпечно. Бо якщо новина про це поширюється, а вона поширюється, торговці рознесуть її по всіх портах, то інші, залежні від Боспору народи, теж можуть насміліти і підняти голову. Боспорські воєначальники кинули армію назустріч силам Тіргатао. Перший раз, другий, третій, щоразу невдача. Вони не могли наздогнати кінних меотів, не могли нав'язати відкритий бій на умовах, вигідних для грецької фаланги. Армія Тіргатао з'являлась, завдавала удар, відходила і знову з'являлась зовсім в іншому місці. Боспорська армія ганялась за тінню. Після кількох невдалих спроб зупинити Тіргатао силою, боспорські правителі зрозуміли – потрібно міняти підхід. Спробували дипломатію. Відправили послів до меотських вождів, пропонували золото, торговельні привілеї, нові союзи, в обмін на одне – відмовитись від Тіргатао, відступити, залишити її без підтримки. Жоден вождь не погодився. Це говорить надзвичайно багато про Тіргатао як лідера. Підкупити вождів – це класичний спосіб розбити коаліцію зсередини. Він спрацьовував безліч разів в історії, але тут не спрацював. Бо Тіргатао заробила таку відданість свого народу, яку неможливо купити за золото. Вони вірили їй, поважали її і не продали. Тоді Боспор вдався до останнього і найпідлішого засобу – таємного вбивства. Якщо не можна перемогти армію, можна спробувати вбити її ватажка. Без Тіргатао коаліція розпадеться сама по собі. Були найняті вбивці або відправлені люди з таємним завданням. Вони мали наблизитись до Тіргатао і усунути її. Спроба провалилась. Як саме, невідомо, але вона провалилась повністю. Може, її охорона була надто надійною, може, вона дізналась про змову заздалегідь через своїх інформаторів, може, просто доля вирішила інакше. Але Тіргатао залишилась жива. І після цього стало зрозуміло всім і в таборі меотів, і в Пантікапеї, що ця жінка непереможна, що з нею неможливо домовитись, неможливо підкупити тих, хто за нею стоїть, і неможливо вбити таємно. Лишався лише один варіант – мир на її умовах. Боспорське царство попросило миру. Спочатку через посередників, потім офіційно. Переговори відбулись. Конкретних деталей угоди до нас не дійшло. Давні джерела не зберегли повного тексту, але сам факт переговорів і укладеного миру беззаперечний. Полієн фіксує це як завершення конфлікту на умовах Тіргатао. Уявіть цей момент. Гекатей або його представники сидять навпроти жінки, яку він колись зрадив і кинув у в'язницю, який підписав смертний вирок, від якої очікував смерті або принаймні тихого зникнення. А вона сидить навпроти нього, жива, вільна, переможна і диктує умови. Цей момент неможливо переоцінити. Це не просто особиста перемога Тіргатао над людиною, яка її зрадила.
Це перемога цілого народу, перемога принципу, що свобода і справедливість не порожні слова, що за них варто і потрібно боротись, і що той, хто бореться з чистим серцем і праведним гнівом, може перемогти навіть супротивника набагато сильнішого на перший погляд. Тіргатао перемогла повністю і беззаперечно. Що сталося з Тіргатао після перемоги? Давні джерела мовчать. Можливо, вона прожила довгий і спокійний вік серед свого народу, виховала дітей, дивилась на рідний степ і рідне море, може, іноді розповідала молодим людям свою неймовірну історію і бачила у їхніх очах те саме, що було в її власних очах у молодості – вогонь. Можливо, вона загинула у якомусь наступному поході, бо степ ніколи не давав тривалого спокою, і воїн, який одного разу взяв у руки зброю, рідко може відкласти її назавжди. Ми не знаємо. І це трохи сумно, що така велична людина зникла в туманах давнини, не залишивши чіткого сліду про свої останні роки. Але є щось, чого вона точно не залишила б, навіть якби хотіла – своєї слави, пам'яті про свій подвиг. Грецький автор Поліян написав про неї у другому столітті нашої ери, через кілька сотень років після цих подій. Написав у книзі про видатних полководців. Поруч з іменами відомих грецьких і македонських стратегів він вважав її гідною цього товариства, і він мав рацію. Про Тіргатао написали і сучасні вчені. Українські і зарубіжні дослідники давньої Причорноморщини включають її в каталог видатних особистостей цього регіону. Її ім'я звучить на наукових конференціях і у підручниках з давньої історії. Але найбільша несправедливість те, що більшість звичайних людей, більшість українців ніколи не чули цього імені – Тіргатао. Жінка, яка жила на нашій землі, яка захищала нашу землю, яка перемагала на нашій землі. Це потрібно виправляти. Саме тому існує цей канал. Саме тому ми розповідаємо ці історії. Дорогі глядачі, я хочу зупинитись на хвилину і поговорити не про давню історію, а про те, що відбувається сьогодні. Бо між тим, що робила Тіргатао 2000 років тому, і тим, що відбувається з українським народом зараз, є глибокий, нерозривний зв'язок. Тіргатао зазнала зради, зазнала несправедливості, була кинута у в'язницю і приречена на смерть. Все це зробили люди, яким вона довіряла і з якими намагалась жити у мирі. Але вона не зламалась, вона не змирилась, вона повернулась до своєї землі і почала боротьбу. Хіба це не те, що переживає Україна сьогодні? Хіба наш народ не довіряв сусідам? Хіба нам не завдали удару ті, від кого ми не чекали такої підлості? Хіба нас не намагаються зламати, знищити, примусити до покори? Але ми не зламались, так само, як не зламалась Тіргатао. І знаєте що? Це не збіг. Це не дивовижна випадковість, це закономірність. Бо на цій землі тисячоліттями жили люди з особливим характером. Люди, яким свобода важливіша за безпеку, яким гідність важливіша за зручність, які вибирають боротьбу замість капітуляції, навіть коли все здається проти них. Трипільці, які будували найбільші міста свого часу, скіфи, які зупинили Дарія Великого і не пустили його до своїх земель, амазонки, воїтельниці степу, що наводили жах на сусідів, Анахарсіс, скіфський мудрець, якого поважали грецькі філософи, Тіргатао, яка перемогла ціле царство. Це все ми. Це наша кров, наша спадщина, наш характер, що формувався тисячоліттями на цій землі. Коли вам буде важко, а важкі часи бувають у кожного, згадайте Тіргатао.
Згадайте жінку, яку кинули у в'язницю і прирекли на смерть, яка втекла, яка повернулась, яка перемогла. І подумайте, якщо вона змогла це зробити 2000 років тому, без сучасних засобів зв'язку, без підтримки міжнародної спільноти, практично самотня проти могутньої держави, то що можемо зробити ми разом із сучасними можливостями, з усвідомленням своєї сили і своєї правоти? Відповідь очевидна. Ми можемо все. Дорогі глядачі, ось така неймовірна і абсолютно реальна історія зберіглась для нас через тисячоліття. Тіргатао, цариця Меотів, жінка-воїн, полководець і переможець. Вона жила на берегах Азовського моря, на землі, яку сьогодні ми називаємо Україною. Її зрадили, вона не скорилась. Її ув'язнили, вона втекла. Проти неї воювала ціла держава, вона перемогла. Грецький автор Полієн вважав її гідною стояти поруч з найбільшими полководцями давнини, і він мав абсолютну рацію. Бо Тіргатао – це не просто видатна жінка, це символ. Символ того, що українська земля завжди народжувала і буде народжувати людей, яких неможливо зламати. Якщо ця розповідь вас вразила, будь ласка, поставте вподобайку. Це дуже важливо для розвитку каналу і займає лише 1 секунду вашого часу. Поділіться цим відео з друзями, рідними, знайомими. Нехай більше людей дізнаються про Тіргатао і про велич нашої давньої землі. Підпишіться на канал «Давня історія України. Шепіт давнини», якщо ще не підписані. Тут ще багато неймовірних і справжніх історій, про які ми обов'язково розповімо. І найголовніше – напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни, яка у вас зараз година, що вас найбільше вразило в цій історії. Ваші коментарі – це те, що надихає мене продовжувати цю роботу і відкривати нові сторінки нашої спільної давньої спадщини. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!